Так, ну що, почнемо робити пасту. І так, спочатку ми кісто це розкачуємо ось так. Ну, я на цій штуці, а ви можете робити у себе цим. Просто качалкою. Розкачуємо. І нам його потрібно для початку, не зразу так один раз розкачати і вже робити пасту. Ні, ось так один разочок розкатали, потім отак згорнули це кісто, бачите? І знову відправляєте катати. Так, перецейкали, перетойкали. Коротше, і ось так треба декілька раз. Якщо у вас є така сама штука, ну я думаю, якщо у вас така штука є, то ви вже знаєте, як нею користуватися.